Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Час новин. Сьогодні у деяких будинках Тернополя не буде електропостачання. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, у зв'язку із ремонтними роботами з 9 до 14 години світла не буде на вулицях Словацького 6, Камінна 6, Шевченка 2 і 4, вулицях Мостова і Мостова Бічна. Сьогодні завершується проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. До 25 березня можна вносити зміни до реєстраційних даних. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Найбільш популярними є українська мова, література як обов'язковий предмет ЗНО, на другому місці історія України, математика, англійська мова, ну і близько до цього, тобто понад 1000 вже учасників зареєструвалися на географію. З іноземних мов найбільш популярною є англійська мова, після неї німецька мова. Якщо говорити про кількість предметів, які учасники реєстрували, то це, як правило, 3 предмети. Хоча частина дітей, десь третя частина, обирає 4 предмети. Це так, якби про всяк випадок, щоб все-таки мати більші можливості для подачі сертифікатів для вступу до вищого навчального закладу. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 малюки. Це один хлопчик і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 7 дітей. 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила чергова акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Сьогодні близько першої ночі у селі Буданів Теребовлянського району сталося ДТП. Невідомий чоловік на мотоциклі наїхав на 65-річного чоловіка і зник з місця події. У пішохода медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, розсічену рану голови та забій спини. Його госпіталізували у Теребовлянську центральну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. І про погоду. Сьогодні, 18 березня, в області очікують хмарну погоду з проясненнями. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Вдень можливі дощ, вітер південно-західний з переходом на північно-західний від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла. Це всі новини випуску. Чекатиму вас далі о 8:30.